Привіт! Сьогодні в першому тесті «Плюс» за 299 секунд ми з вами будемо з'ясовувати, який сенс вкладають французи у слово «Grand» у контексті назви Citroën Grand C4 Picasso. Французи наполягають на тому, що «Grand» – це не просто подовжена версія звичайного Picasso. Це машина з абсолютно новим кузовом, тому що, крім того, що «Grand» на 17 см довший, в нього ще й колісна база більша на 5,5 см. До того ж, новачка легко впізнати завдяки ось таким хитрим дизайнерським рішенням, як, наприклад, рейлінги, які нібито огинають ось таким чином заднє скло, яке насправді і є візитною карткою цього автомобіля, тому що воно показує, наскільки зріс запас місця на задньому ряду. Адже якщо ви пам'ятаєте, то у базового Picasso віконечко трошки ширше за стійку, а тут ось таке величезне. До того ж, погляньте на ось ці ліхтарі. Вони відрізняються від тих, які є у базового Picasso, у коротенького Picasso. Мають ось таку цікаву форму, а в дорогих версій вони ще й і світлодіодні. Якщо ви хочете отримати електропривод для Grand, то треба брати або ж найдорожчу версію, де він є в базі, або ж середню, в якій можна замовити його за додаткові 5750 гривень. Для базової версії Tendance електроприводу немає. Але найголовнішою перевагою усіх грандів є те, що в них серійно, в усіх трьох комплектаціях є три ряди крісел. До того ж, вони дуже легко розкладаються. Складається це все так само легко. Раз. І у порівнянні з базовим, з коротшим Picasso, багажник у нас тут зріс на цілих 40 літрів. Тепер сюди влазять 575 літрів, а корисне навантаження збільшилося на цілих 185 кіло. Тепер можна вантажити у Grand 830 кілограмів. Як і його молодший брат, тобто короткий Picasso, Grand лишається справжнім майстром трансформації. Ось тут на другому ряду сконцентровано чимало класних рішень. Ось такий зручний столик, ось така стрічка, аби утримувати книжки. Підсвітка з кнопочкою. Крім цього, ось тут під ногами у нас є бокси для дрібних речей. А крісла можна не тільки кожне окремо регулювати за довжиною, за кутом нахилу. А ще мені дуже подобається ось це рішення, коли можна просто підняти подушку і поставити сюди щось велике. До речі, знайшлася якась гумова змійка, одразу видно, що використовується цей Citroën як сімейне авто, бо це іграшка мого сина. До речі, якщо ви хочете замовити ось такий повністю шкіряний салон, доведеться віддати аж 28 тисяч гривень. Не дешево, але скажу, що це того варте, тому що не тільки гарно, але й дуже практично, якщо у вас велика родина. Грандіозний Picasso зустрічає нас таким самим екраном, як і в коротшій версії. Замість панелі приладів ми маємо справжній телевізор на 12 дюймів. Стиль, малюнок можна змінювати натисканням кнопки. Усі гранди в базовій комплектації мають не тільки клімат-контроль, але й ось такий сенсорний 7-дюймовий монітор, кнопку запуска двигуна. В двох дорожчих комплектаціях є не тільки камера заднього огляду, але й масажери передніх крісел. І ось така класна підтримка для ніг переднього пасажира. І незалежно від виконання, за скляний панорамний дах треба додатково доплачувати 6900 гривень. Через те, що усі гранди йдуть на наш ринок тільки з дизелом і роботизованою коробкою передач, селектор керування роботом винесли ось сюди, в дуже цікаве місце. Насправді, до цього звикаєш дуже швидко, але поки не звикнеш, наприклад, я постійно чіпляв чомусь важіль керування склоочисниками. На відміну від свого коротшого брата, який має два двигуни і три різних коробки передач, тут комбінація насправді тільки одна. Це дизель
1.6 і HDI 115 кінських сил і роботизована коробка передач на 6 швидкостей. Є три різних виконання – Tendance, Intensive та Exclusive. Найдешевший коштує 368 тисяч гривень, потім 399 і максимально 444 тисячі гривень, що в середньому на 40-60 тисяч гривень дорожче, ніж коротший Citroen C4 Picasso. Знову ж таки, я розумію, що робот налаштовували на економічний стиль їзди, аби досягти ось цих магічних, чарівних, маленьких цифр у розділі витрата пального. Налаштовували робот дуже-дуже ось так обережно, дуже бережливо. Бо якщо ви хочете трошки більше динаміки, то все-таки доведеться втручатися колюстками під кермом, особливо, якщо застосується інтенсивного розгону. Бо на розгоні відчуваються ці певні провали під час перемикань, до яких можна звикнути, якщо в цю секунду трошки відпустити педаль газу, аби не було ось цих виразних таких перерв в тязі. Ну що ж, як на мене, Grand з ось таким двигуном і роботизованою коробкою передач та трьома рядами крісел є незамінним помічником для великої родини. Тим паче, що він вміє вкладатися в дуже смішні 4 літри дизельного пального на кожні 100 кілометрів. І це важливо для родини, яка вміє рахувати гроші. І ще один цікавий нюанс для таких родин. Якщо ви, наприклад, хочете отримати краску металік, за яку треба додатково віддати 5750 гривень, то згадайте про те, що сьогодні, за рахунок того, що відмінили утилізаційний збір економії на кожному Пікасо, становить 9 тисяч гривень. Легко покриває ось ці витрати на якусь розкіш чи в салоні, чи, може, в екстер'єрі вашого авто. Нагадую, що це був перший тест плюс і помічник для великих родин Citroen Grand C4 Picasso. Побачимося на наступному знайомстві.